У Маріуполі розпочали конкурсний відбір директорів 10 шкіл. У тамтешніх керівників закінчилися контракти. Їхні місця мають зайняти інші колеги. Обирають їх за пілотним проєктом строком на 6 років. Більше розповість наша Ганна Котихова. На вимогу нового закону про освіту у Маріуполі стартував пілотний проєкт щодо відбору директорів шкіл. Зараз на 10 вакантних посад претендують 17 кандидатів. Одна з вакансій у школі номер 56. Вона україномовна, навчається тут близько 500 дітей. Валентина Скорбулатова, що багато років обіймала цю посаду, місце залишає. Ухожу за віком. Сьогодні на моє місце дуже достойні кандидати пішли. Два заступника директора. Це ті люди, які навчалися, це мої учні, які навчалися у цій школі, які мають також дві освіти. Ну і ще один у нас вчитель української мови та літератури. Зараз вони за два роки покажуть. Потім, тому що коли вони готували документи, то розвивали план на два роки, потім на чотири. Висловив бажання очолити школу вчитель української літератури та фізкультури Геннадій Іванченко. Разом з іншими кандидатами пан Геннадій пройшов вже два конкурсні етапи. Перший тест, який був цифровий тест, він був для мене дуже тяжким, бо треба було аналізувати, вираховувати. Вербальний трошечки легший був, бо там на співвідношення, на твердження вже можна було включити логіку. Ну і дуже цікавий був тест там, де на конфліктології, на менеджмент, на керівництво фірмою. Там були такі завдання, ділова гра була. Під час наступного етапу конкурсанти будуть представляти свої проекти розвитку навчальних закладів протягом 2 та 4 років. Ганна Котихова, Дмитро Прокопенко, події.